Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Небезпечне правосуддя. У Харкові намагалися підірвати адвоката. Кому не догодив чоловік? Убивче недбальство. Чим загрожує катастрофа нафтового танкера біля берегів Одеси? Дороги і шлях у ЄС. Чому на українських кордонах постійні черги і як заробляють на водіях? Пограбування року. У Дрездені винесли найбільшу колекцію коштовностей у Європі. Як вдалося вкрасти дорогоцінності? За останню добу на Донбасі 5 разів порушили режим тиші. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Наших військових обстрілювали із мінометів та гранатометів. Неподалік Мар'їнки поранено місцеву жительку. Звідти щойно повернувся Руслан Сміщук. Хрустки, горілий степ та дуже потужний вітер. Так зараз виглядає дачне селище під окупованим Докучаєвськом. До лінії зіткнення тут менше кілометра. От вчора тут бойовики почали обстріли з крупнокаліберних кулеметів. При цьому застосовували запалювальні кулі. Тож загорілася навколишня трава, а дуже потужний вітер кинув вал полум'я на будинки. І почалася масштабна пожежа. Попри близькість лінії розмежування, тут все ще живуть поодинокі люди. Тут живе 2 сім'ї. Дійсно, вони живуть тут, вони нікуди відсюди не хочуть, це їхні домівки. Вони виходили, тому що як можна тут сидіти, коли йшло полум'я. Коли горить суха трава, це дуже велика температура. Вон подивіться, як воно горіло. Ви можете представити, як воно горіло. Щойно побачили пожежу, військові почали виводити місцевих жителів і намагалися загасити полум'я. Аби приборкати вогонь, пішло 6 годин. Полум'я пішло, висота приблизно 3-4 метри. Ми з особовим складом побачили полум'я та відправили групу для погасіння та спасіння особового складу місцевих жителів, які тут проживають. Видвинули спочатку, обійшли дома, які вже горіли, та спасали людей. Потім своїми силами питались загасити пожежу, щоб полум'я не пройшло далі, подалі в напрямку дороги. Військовим пощастило, що у цей час по ним не стріляли, адже тут зона постійної напруги. У цьому переконуємося на власні вуха. Тільки що ми почули вибух на териконі за моєю спиною. Це українські позиції. Схоже, що бойовики почали обстріл. Чи поодинокий це, чи буде серія вибухів. Ну от зараз треба слухати. Обстріли припинилися. Ми переїжджаємо вже на інше місце, у Мар'їнку, що зовсім неподалік лінії зіткнення. Сьогодні тут було поранено 37-річну місцеву жительку. Противник здійснював обстріл одного з водних опорних пунктів в межах відповідальності нашої бригади. І завдяки перельоту вийшло так, що людина, яка в цивільному секторі, жінка, йшла з дитиною своєю маленькою, отримала кульове поранення. Наскрізне поранення з переломом плечової кістки. Наразі їй вже надали необхідну допомогу, поранена в стабільному стані. З Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Проблеми переселенців обговорили сьогодні у столиці на засіданні міжвідомчого комітету. Теми порядку денного і результати дискусії розкаже Юлія Жешко. Засідання міжвідомчого комітету відбувається уже не вперше. Запрошення представляють парламент, уряд, органи державної влади, громадські організації та жителів Донбасу. Позиції чіткі. Вимагають внести зміни в законодавство і передусім прирівняти переселенців у правах і в статусі до інших громадян України. Я дуже вітаю слова пана Сівохи як радника секретаря національної безпеки та оборони в нашій країні, який вже неодноразово піднімав питання щодо необхідності вирішення проблеми щодо внутрішньо переміщених осіб, щодо людей, які сьогодні залишаються та проживають на неконтрольованій території, щодо захисту людей, які сьогодні проживають вдоль лінії розмежування. Але ж, на жаль, окрім постів в Фейсбуці, далі це рішення більш не прийняли будь-яких конкретних кроків. І тому я також звертаюся, тому що тут присутнє дуже фахове сьогодні представництво, щоб ми перейшли від красивих
заяв до конкретних рішень. Сьогодні в парламенті буде зареєстрований законопроект 2083-Д. Це законопроект, який підготували міжнародні організації, громадські об'єднання, волонтери, люди, які протягом останніх 5 років постійно шукали політичну більшість в парламенті, яка могла би відкласти свої політичні амбіції, об'єднати зусилля для того, щоб захистити сьогодні людей. У законопроєкті прописано низку пунктів, які гарантують збереження конституційних прав, зокрема на волевиявлення. На думку депутатів та експертів із прав людини, жителі Донбасу за умови громадянства України мають брати участь у виборах. Частина громадян України, яка проживає в ОРДЛО, втомлена від очікування повернення території під юрисдикцію Києва. При здійсненні з боку України програми інтеграції ВПО вони готові приїжджати на контрольовану частину. Цей сегмент не варто випускати з уваги. Та головна думка, яку висловили сьогодні жителі Донбасу, про те, що переселенці не хочуть мати постійного статусу внутрішньо переміщених осіб. Натомість органи державної влади навіть новонароджених дітей реєструють як ВПО, створюючи покоління внутрішньо переміщених осіб. Працездатних осіб лише 355 тисяч, що складає менше ніж 23% від загальної кількості внутрішньо переміщених осіб. На превеликий жаль, окуповані території Донбасу, після того, як всі підприємства були захоплені, жодного копійки податку в бюджет України не надходить, Пенсійний фонд України не надходить. За даними Мінсоцполітики, в Україні зареєстровано понад 1 300 000 переселенців. Серед них, за оцінками ООН, більше як 50% пенсіонерів, а близько 14% дітей. Саме тому наступним постало питання державної підтримки. Звісно, зараз для того, щоб знайти 63 мільярда гривень в бюджеті на 2020 рік та розрахуватися з усіма боргами, ми вважаємо необхідно змінити структуру наповнення пенсійного фонду. І не єдинажды наша команда Пенсионная платформа «За жизнь» презентовала программы, как выйти пенсионному фонду из кризиса. Как вот эту, знаете, непрофессиональную. 5 лет грабили пенсионный фонд своей бездарной властью. И сейчас мы видим продолжение вот той же политики непрофессионализма. Очень важно сейчас, а мы готовы показать дополнительные источники наполнения пенсионного фонда. И в то же самое время, что очень важно, это закрыть долги перед переселенцами, закрыть те долги, которые накопились перед военными пенсионерами, пенсионерами госслужащими. Мы считаем, что сейчас крайне важно отложить вот политические эмоции, амбиции, объединить усилия, чтобы дать полноценную, равнозначную защиту всем гражданам нашей страны. Та за словами громадських діячів, це справа і парламенту, і Кабміну, адже саме уряд затвердив стратегію інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Юлія Жашко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Україна готова до зустрічі у нормандському форматі, але треба ще трішечки попрацювати. Так заявив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні, яке, за його словами, відтепер стане щотижневим. Говорив очільник держави і про інші успіхи та плани. Зокрема, прокоментував виключення зі своєї фракції нардепа Романа Іванісова, питання земельної реформи та відкриття мосту на Донбасі. Отримали дату, підтверджену 4 країнами – Україною, Німеччиною, Францією, Росією – дату нормандської зустрічі. Дожали. Молодці, це дуже важливо розблокувати цю можливість говорити про повернення наших територій та наших людей, відновлення нашого українського суверенітету. Нашої територіальної цілісності, тому зустріч в Нормандії була підтверджена на минулому тижні, 9 грудня відбудеться ця зустріч, вона дуже важлива, починаємо готуватися до цієї зустрічі. Чесно кажучи, готові, але треба ще трішки попрацювати. Далі, що стосується важливих речей в гуманітарному сенсі, ми відкрили, нарешті відкрили міст в Станиці Луганській європейського рівня, там побудували дороги. Ми вдячні ще раз нашим європейським партнерам за підтримку.
те, що обіцяли 4 місяці тому, обіцяли, зробили. Земля. Земля наша українська. Теж пишаємось, прийняв закон у першому читанні. Проголосували закон про ринок землі. Земельну реформу. Зняття мораторію з продажу землі. Це говорить про те, що кожен українець насправді стане власником своєї землі. Саме кожен українець. І ми цим дуже пишаємось. І як ми обіцяли перед другим читанням нашого законопроєкту про землю, ми внесемо зміни, що стосуються продажу землі іноземцям, фізичним особам та іноземним компаніям, що можливість придбати українську землю іноземцю буде тільки після рішення референдуму. Третього депутата по кількості, я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, слуга народу, ми служимо народу України. І набрали людей з народу, звичайних людей. І завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорники, чи люди не ідеальні, чи якісь кримінальні справи. На жаль, будемо знаходити серед людей, тому що це не наші родичі, це не наші друзі. Здравствуйте. Добрий день. Здрасте. От заради таких людей, чесно кажучи, і працюємо. Так ось, коли будемо знаходити таких людей, будемо виключати. Екс-голову Нацкомісії із регулювання енергетики та комунальних послуг Дмитра Вовка оголосили у розшук. Матеріали у справі в Інтерпол подали детективи НАБУ. У чому підозрюють колишнього чиновника, розкажуть мої колеги. На початку своєї кар'єри з 2009 по 2013 рік Дмитро Вовк працював помічником віцепрезидента з корпоративних фінансів у компанії «Інвестиційний капітал Україна», що належала колишньої очільниці НБУ Валерії Гонтаревій. А з березня 2013 по грудень 2014 отримав крісло національного менеджера корпорації «Рошен» Петра Порошенка в Москві. Відтак Вовка одразу призначили тимчасовим виконувачем обов'язків голови Нацкомісії, яка здійснює державне регулювання в галузях енергетики та комунальних послуг. Фактично, Дмитро Вовк до цього моменту не мав жодної причетності до енергетичної галузі. Нині його підозрюють у зловживанні службовим становищем, впровадженні формули «Роттердам плюс» у змові з групою осіб, створенні умов для штучного зростання цін на електроенергію. Збитки державі оцінюють у майже 19 мільярдів гривень. До оголошення підозри Вовк із сім'єю виїхав до Бельгії і заявив, в Україну не повернеться, бо не довіряє правоохоронній системі. Втрата можливості транспортувати російський газ може коштувати Україні до 7% доходу у бюджет. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Блакитне паливо може також значно зрости у ціні як у Європі, так і в Україні. А українським споживачам фактично доведеться купувати його по талонах, зазначив політик на своїй сторінці у Фейсбуці. Сергій Каплін звинуватив керівництво «Нафтогазу» у провалі видобутку вітчизняного газу та закликав до переговорів із залученням європейських колег. «Нафтогаз України, їхнє керівництво веде просто антилюдську політику, направлену на те, щоб дестабілізувати ситуацію і врешті-решт у цій каламутній водичці отримувати собі премії. Тому я вважаю, що Нафтогаз України повинен бути ліквідований. Ми повинні із ціноутворення прибрати ренту, прибрати ПДВ, яку сплачують прості люди, і повернути, як це у кожній європейській нормальній країні, газ, який добувається в Україні, тим, хто проживає на території України, а саме українцям. І ціна такого газу не може ні за яких обрахунків перевищувати 2,5 гривні за один кубометр газу». Надзвичайну техногенну ситуацію оголосили у Світловодську Кіровоградської області. Місто замерзає, сьогодні там встановлюють мобільні пункти обігріву. За словами голови обладміністрації Андрія Балоня, відновленню повноцінного теплопостачання у місті заважають численні пориви мереж. Приватна обслуговувальна компанія впоратися із ремонтом не може. На допомогу їй вийшли додаткові бригади комунальних служб. Пошкодження обіцяють усунути до ранку середи.
Уповноважений з прав дитини Микола Кулеба досі у реанімації. У лікарні також залишаються двоє його синів. У одного із них тяжка черепно-мозкова травма, і він не приходить до тями. Я нагадаю, Микола Кулеба потрапив у дорожньо-транспортну пригоду вчора на автошляху між селищем Чабани та Києвом. В інтернеті з'явилося відео цього цієї ДТП. На ньому видно, як чиновник порушив правила руху. Він оминув чергу із машини, поїхав на червоне світло. За кілька секунд його машина зіткнулася із мікроавтобусом. Другий водій так теж травмувався. Невідомі намагалися підірвати машину адвоката у Харкові. Вибух пролунав уранці у середмісті, у дворі житлової багатоповерхівки. Усі подробиці дізнаємося від Світлани Шекери. Власник автомобіля Toyota Camry розповідає, о 10-й виїжджав з двору. Да, я тронувся вже, заїхав, тронувся, і в цей момент взорвалась машина. Вибухівку, ймовірно, заклали під днище Тойоти. Та сам автомобіль сильно не постраждав. Більше дісталося сусіднім 5 автівкам у дворі. Одна з них ущен зруйнована. Я так розумію, що вибуховий пристрій знаходився під днищем автомобіля і не був закріплений до автомобіля, або злочинці його, скажімо так, погано закріпили, і він відпав. Вибуховий пристрій був саморобний, і основою його був тротил. Ніхто з людей не постраждав. Власник авто, під яким невідомі прилаштували вибухівку, відбувся подряпинами на руках. А от вибух був такої сили, що повилітали шибки на трьох поверхах цього будинку та через дорогу в сусідньому. Дуже гучний вибух. Покочнуло дом. Я зрозумів, що це не петарда, не фейерверк, не щось дуже серйозне. Вибило шибку на балконі. Водій чорного автомобіля, до днища якого прикріпили вибухівку, адвокат Андрій Гагун. Напад пов'язує з професійною діяльністю. Ця машина моя, я адвокат, веду адвокатську діяльність. Якби в мій адрес вже неоднократно поступали угрози. Засекречені номера дзвонять періодично. Якби перестань там то робити, перестань там захищати, перестань там людей захищати і так далі. Правоохоронці відкрили провадження за статтею «Замах на навмисне вбивство». Камери спостереження зафіксували підозрілу автівку. Було встановлено поряд автомобіль марки Opel синього кольору. На даний час введено спеціальну поліцейську операцію. Автомобіль знаходиться в розшуку. Уже за годину поліцейський патруль натрапив на машину, яку шукали. Вщент вигоріла автівка, була за 10 хвилин їзди від двору, де прогримів вибух. Поруч слідчі знайшли газовий балончик, запальничку та мобільний телефон. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці. Телеканал «Інтер» Харків. На кордоні зі Словаччиною знову довжелезні черги. В Ужгороді застрягли понад 400 вантажівок. Чому людям доводиться по кілька днів фактично жити у машинах? І хто на цьому заробляє? Відповіді шукали наші кореспонденти. Сварки та бійки від самого ранку. Так з'ясовують стосунки далекобійники, які застрягли в черзі до українсько-словацького кордону в Ужгороді. Перетинати кордон країн ЄС ваговози відтепер можуть тільки на цьому пункті пропуску, адже вкотре закінчилися дозволи на перетин кордону від Польщі. Водіям доводиться тижнями жити в кабінах. Кажуть, терпець увірвався. Треті сутки за 18 часу ми ні разу не продвинулись, ні на метр. Ні на метр. Немає ні води, ні туалету. Головною причиною сварок є порушення черги. За останні кілька днів автівки до кордону майже не просунулися. Колійка починається від тіля, а не від тіля. Що це віддільне государство? Місцеві бізнесмени знайшли собі спосіб наживатися на черзі. І фактично влаштували на кордоні бізнес. Беруть гроші та поза чергою провозять своїх, розповідають водії. А попри цих пустих вони ще запускають пачками гружених за гроші. Тобто є там відповідні люди, які тим займаються, там занал, вже кажуть, забізнал, як угодно. Заводять туди то болгарів, то словаків, то турків, по 50 доларів беруть з кожної машини і все. З іншого боку тягнеться колійка. Далекобійники переконують, там їдуть ті, хто заплатив за експрес-проїзд. Ті ж, хто швидко перетнув кордон, запевняють, справа не в корупції, а у правилах. Мовляв, їдуть порожніми, тому дозволено не чекати черги. Якісь правила, щоб то пустити? Є правила, так. Да. Пусті заїжджають на кордон, їдуть лівим пасом. Нікому не мішають. Лише перед кордоном 2-3 машини перед заїздом стають у
робочу очередь. У мене пуста машина. Однак у законі таких правил немає, пояснюють правоохоронці. Є в нас автомобілі, яким негайно потрібно перетинати кордон. Це автомобілі, які перевозять продукти, які швидко псуються. От вони йдуть без черг. Далекобійники кажуть, не проти пропустити порожні вантажівки. Адже для них на кордоні спрощена процедура щодо проїзду. Проте просять поліцейських контролювати потік машин. Всі розумні! Біжіть, будь ласка, документ, що вас коробок. Це єрунда! Інвойс давай! Це на 50 кошти! Час маршрутки сів! Я 34 роки не заруляю! Далекобійники переконані, займатися чергами на кордоні мають не тільки самі шофери з поліцейськими, а й керівництво держави. Адже проблема не лише у тому, що так створюються корупційні схеми, а ще й тому, що українські підприємці можуть втратити своїх бізнес-партнерів, оскільки не встигають вчасно доправити товар. 15 числа я загрузився. До границі я должен був зайти хоча б за 10 днів. Сьогодні вже 25. Це вже у мене просрочка по таможні. Все. Отримати пояснення від прикордонників нам не вдалося. Жодних коментарів там поки не дають. Тим часом черга розтягнулася на 8 кілометрів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Негода досі заважає ліквідувати наслідки кораблетрощі, яка сталася минулої п'ятниці в Одесі. А науковці тим часом прогнозують, як аварія вплине на морську фауну, адже акваторія дуже забруднена нафтопродуктами. Усі подробиці дізнаємося від Андрія Настасова. Ось так танкер «Делфі» виглядає нині. Екзотична картинка й досі привертає увагу сотень одеситів, але увага чиновників прикута до нафтопродуктів, які вилилися у море. У п'ятницю гранично допустима концентрація цих речовин була перевищена у воді майже 160 разів, в суботу зменшилась удвічі. У сьогоднішніх пробах їх взагалі не виявили. ВК-інспекції пояснюють, через потужний шторм нафтопродукти просто розвіялися у морі, але загроза не зникла. Це не означає, что нет нефтепродуктов на судне. Оно может быть опять волнение и будут вымываться с судна опять нефтепродукты. То есть пока судно там находится в таком состоянии, естественно, наблюдение надо вести. В адміністрації морських портів кажуть, саме для цього в найкоротший термін потрібно встановити бонові загородження не тільки на березі, а й навколо танкера. Але поки що цьому заважає шторм. Водолази ще мають обстежити судно, які в нього є пошкодження, і лише після цього вирішать подальшу долю «Делфі». Обслідувати, зачистити судно – це танкер. Соответственно, непонятно, что там в трюмах. То есть в трюмах, да, вроде бы груза нет, но все равно какие-то остатки есть. Для того, чтобы все это откачать, его надо дегазировать, зачистить, и потом только уже думать, как дальше его поднимать. В Институте морской биологии тем часом попереджают, від забруднення нафтопродуктами серьезно постраждає флора та фауна місцевої акваторії. Насамперед, це стосується водоростей, риб та мідій. Останні взагалі є природними фільтрами води, активно поглинають нафтопродукти та накопичують їх у своєму тілі. Ну, опасність в тому, що накоплені в ряді організмів нафтопродукти в більш тепле час будуть опять переходити в водну середу. Для живих організмів це віддалені наслідки. Вони почнуть погибати. У мідії можуть і інших організмів з'явитися мутації. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху водного транспорту. Щодо судновласника, то й досі невідомо, хто він та яке в нього громадянство. У порту, між тим, зазначають, саме судновласник у подальшому має компенсувати усі витрати щодо ліквідації наслідків аварії. Кораблетроща танкера, який йшов під прапором Молдови, сталося минулої п'ятниці. Троє моряків, які перебували на судні, евакуйовані. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. На Прикарпатті розлючений натовп понад годину блокував карету швидкої допомоги. Людям здалося, що фельдшерка, яка приїхала на виклик, на підпитку. Вони витягли жінку із машини і змусили пройти тест на драгері. Як усе було і чим закінчилося, розкажуть мої колеги. Не спала вже 3 доби, дуже тяжко я себе, дуже погано я себе почуваю, перенесла дуже стрес. Фельдшерка Оляна і досі не може оговтатися від останнього чергування. Розповідає, її бригада отримала виклик на ДТП. За 5 хвилин були на місці. Але допомоги медиків там уже не потребували. Та щойно лікарі вийшли зі швидкої, на них накинувся розлючений натовп. Натовп почав нас ображати нецензурними словами, кричати, чого ми так довго їдемо.
Це було крики, погрози. Одна жінка з натовпу вибігає з натовпу, підбігає до мене, починає кричати. Каже, ви подивіться, вона п'яна. Бо каже, в неї очі блистять. Люди почали вимагати, щоб лікарка пройшла тест на вміст алкоголю у крові. Що нахуй ненормально, що твори дихай? І ти б до мене прикла п'яна, я би тебе з того п'ятого порху викинув. Ти сука, взяла й дихнула. Ледь не дісталося і головному лікареві, який приїхав на допомогу колегам. Коли я попробував пройти до машини, то мене не пускали, тому що почали кричати, що ти що сюди приїхав. Їх витягувати. Зробити тест фельдшерка не відмовлялася. Просила зробити це в лікарні. Та розлючені люди витягли її зі швидкої і змусили пройти перевірку на місці. Результати показали відсутність алкоголю. Натовп одразу розійшовся. Ніхто навіть не вибачився, розповідає Уляна Бринда. І наголошує, спиртного не вживає взагалі. Доставили мене, змусили мене, що я не відмовлялася від цього. Це все відбувалося в присутності працівників поліції. Чому я була не захищена від цього агресивного натовпу? За годину блокування карети швидкої медики пропустили чимало викликів, каже головний лікар. Довелося переспрямовувати інші бригади. На місто Калуш і Калузький район їх усього 6. Щодо блокування швидкої, фельдшерка вже написала заяву в поліцію. Також звернулася до прокуратури перевірити дії правоохоронців на місці події. Дану громадянку працівники поліції захищали від обуреного натовпу. Працівники відтісняли даних громадян. Працівники поліції діяли у межах чинного законодавства. На одного з найактивніших хуліганів вже склали адмінпротокол, звітують правоохоронці. Це 27-річний чоловік, він був на підпитку. Подібні історії трапляються часто, нарікають медики. І вже вкотре просять на законодавчому рівні розробити механізми захисту. Ми вже тепер будемо думати на законодавчому рівні. Щось нам треба дати, виділити, тому що це дуже часто тепер в нашій роботі буває, щоб ми себе захищали. У реформі екстреної медицини, яка розпочалася цього року, закладено багато новацій. Стосуються вони і протоколів, і обладнання. А от чи передбачені зміни в питанні безпеки лікарів? Медики переконані, без законодавчого захисту ситуацію поліпшити буде складно. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Голова Національної служби здоров'я України Олег Петренко написав заяву на звільнення. Про це повідомив на сторінці у Фейсбуці. Чиновник наголосив, що йде із посади за власним бажанням, бо не порозумівся із командою, яка працює над реформами у галузі охорони здоров'я. Тепер відставку чиновника має ухвалити уряд. Слухання щодо імпічменту глави Білого Дому затягуються. Тим часом і обвинувачення, і захист президента готують нові аргументи. Гучні заяви політиків зібрав Дмитро Анопченко. Розслідування щодо імпічменту, яке за першими прогнозами могло завершитися вже до Нового року, затягується. І що конгресмени-демократи, що оточення Трампа діляться своїми прогнозами, тепер уже не роблячи із цього таємниць. І не приховуючи бажань і планів, просто в прямому ефірі. Один з ключових персонажів в цій історії, Адам Шиф, заявив CNN, надходить все більше інформації на користь імпічменту Трампа. Каже, вже зараз є неспростовні докази причетності президента до порушень, які тягнуть за собою відсторонення від влади. Але розслідування все одно продовжиться. Ми відкриті для нових свідчень і нових слухань. Ми щодня отримуємо свіжу інформацію і вважаємо, що це триватиме. І доказів уже величезна кількість. Це незаперечні факти того, що зробив президент. Шиф визнає, хотів би викликати для свідчень під присягою ще й зоряних свідків, таких як Майк Помпео або Джон Болтон. Йому рано чи пізно таки доведеться пояснити, чому це він вичікує і збирається книгу писати, замість того, щоб розповісти громадянам Америки все, що знає, у той момент, коли це справді важливо для країни. Свій план вперше публічно оприлюднив і Білий Дім. Радниця президента Келіан Конвей зробила це того ж дня, що й конгресмен Шиф, тільки в ефірі CBS. Каже, в оточенні Трампа приготували і план А, на випадок, якщо демократи в Нижній палаті все ж не наберуть голосів для імпічменту, і більш об'ємний план Б, якщо за імпічмент проголосують. І справа далі піде в Сенат. Так ось, в цьому випадку президент і його прихильники організують нові масштабні слухання. Тільки оскільки в Сенаті у них більшість, то зможуть викликати на допит тих свідків, яких дотепер не могли.
Якщо буде процес у Сенаті, ми зможемо викликати свідків. Президент запросить своїх юристів. І тоді захист перетвориться у напад. Ми заслухаємо різних свідків, зокрема і автора скарги на Трампа та його адвоката. Серед свідків, яких викличе Сенат, може бути і син Байдена Хантер, показання якого можуть вдарити по батькові і його шансах у виборчих перегонах. Але попри заяви Конвей, Дональд Трамп все одно готується не тільки нападати, але й захищатися. За даними преси, він наймає зараз одного з найкращих американських фахівців з конституційного права – Дженні Еліс, як юридичну радницю для кампанії 2020 року. Мабуть, розуміючи, що і звинувачень буде ще багато, і юридичних складнощів теж. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Пограбування року. У Німеччині викрали коштовності на понад мільярд євро. Як це вдалося зловмисникам, дивіться після реклами. Поновилися протести у Грузії. На мітинги у Тбілісі вийшли 15 тисяч людей. Мають намір до ранку блокувати парламент. Раніше урядова партія навідріз відмовилася виконувати вимоги демонстрантів, а саме змінювати виборче законодавство. У грузинській мрії заявили, що вибори наступного року відбудуться за старою змішаною системою, бо перехід на пропорційну не підтримали народні депутати. Провал цього голосування спричинив протести у столиці 2 тижні тому, а згодом активісти почали закликати до відставки уряду і зміни складу ЦВК. Перехід до пропорційної виборчої системи 2020 року був односторонньою ініціативою саме партії «Грузинська мрія». Незважаючи на зусилля нашої команди, на жаль, законопроект не отримав відповідної підтримки депутатів. Ресурсів для мобілізації необхідних 113 голосів наразі немає. Відповідно, тема закрита. До 2020 року підтримуватиметься змішана виборча система, яка повністю відповідає демократичним принципам. Перемога демократії на виборах у Гонконгу. Пропекінські партії зазнали поразки від опозиційних кандидатів. Як це позначиться на автономії і чи покладе край масовим заворушенням, з'ясували мої колеги. Уперше за кілька місяців вихідні в Гонконгу минули спокійно. Цього разу проти пропекінських політиків незгодні мали змогу висловитися у бюлетенях. Активність виборців була рекордною – понад 70%. Це не просто вибори до районних рад, це радше референдум з питання, чи підтримують люди те, що відбувалося в Гонконгу останнім часом. Жителі Гонконгу обирали членів 18 районних рад. Раніше більшість у всіх їх належала прокитайським партіям. Тепер ситуація кардинально змінилася. За попередніми результатами, кандидати від демократичних сил вибороли майже 90% місць. Витіснити вдалося навіть відомих політиків. До прикладу, представник демократичної партії Кері Ло замінить на посаді скандального політика Джуніуса Хо, який підтримував силовий розгін акцій. Я налаштований позитивно, та попереду ще довгий період боротьби. Наступного року під час виборів до місцевого парламенту нам треба втримати результат, а також домогтися звільнення затриманих протестувальників. Результати цих виборів, точніше, можна визначити як символічні, оскільки депутати районних рад не ухвалюють законів, а лише консультують місцевий уряд. Утім, нинішня очільниця Гонконгу Кері Лам уже опинилася під серйозним тиском. Це перемога всіх демократичних сил. Сподіваємося, що пані Кері Лам дослухається до вимог активістів. Зокрема, розпочне незалежне розслідування жорстоких дій поліції за півроку масових протестів. Голова адміністрації автономії вже пообіцяла уважніше вивчити причини невдоволення громадян. Утім, у Пекіні заявили, попри результати виборів, китайський уряд не йтиме на поступки. Найважливіше зараз для Гонконгу – відновити порядок. Цей адміністративний район залишається частиною Китаю. Уряд у Пекіні рішуче налаштований і надалі захищати свої інтереси в регіоні і дотримуватися принципу «одна країна – дві системи». За прогнозами аналітиків, навіть символічна перемога на виборах не зупинить хвилю протестів. Активісти в Гонконгу розуміють, що не отримують незалежності від Китаю. Вони прагнуть елементарної поваги до своїх прав і демократичних традицій. Невдоволення зростатиме й далі, доки не буде відчутних поступок з боку влади і бажання вести діалог. І цей сценарій матиме сумні наслідки, адже дедалі більше людей не бачать перспективи повернення до нормального життя.
Протести у Гонконгу почалися ще в червні з вимог відкликати суперечливий закон про екстрадицію до Китаю. Нині ж активісти виступають проти втручання Пекіна у справи автономії і вимагають більших свобод. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Новий склад Єврокомісії затвердила Рада ЄС. Список із 26 осіб установа оприлюднила на своєму сайті. Це представники усіх країн-членів ЄС. Окрім Великої Британії, Лондон свою кандидатуру не подав. Комісари обійматимуть посади протягом наступних 5 років. Очолить відомство Урсула фон дер Ляєн. Нових членів Єврокомісії ще має затвердити Європарламент на голосуванні 27 листопада. Європа у полоні стихії. У Франції, Італії та Греції масштабні повені. Загинули 6 людей. Тисячі були евакуйовані. Світлана Чернецька про все докладніше. З висоти пташиного польоту добре видно, якої біди накоїла велика вода. Найбільше постраждав південь Франції. У окремих регіонах за добу випала 2, а то й 3-місячна норма дощу. Річки повиходили з берегів, будинки опинилися під водою. Лише дахи стирчать. З гелікоптера ситуацію оцінює міністр внутрішніх справ Франції. Його приїзду місцеві мешканці очікували кілька днів. Люди звинувачують владу у зволіканні та недостатній допомозі. Найгірше вже позаду, але ми мусимо передбачати такі ситуації. Зокрема, у цьому регіоні за останні роки ми подвоїли кількість заходів з водонепроникності. Ми якнайшвидше створимо комісію, яка оцінить рівень цього стихійного лиха. Знамените лазурове узбережжя не впізнати. Бурхлива вода відносить у море дорогі яхти, хвилі сягають будівель. Под круазетом, що ділиться, потоп, стулі перевернула. Це вулиці курортного містечка Канни, столиці популярного кінофестивалю. Місцевих жителів та туристів закликають не виходити із домівок без необхідності. Дощі досі тривають. На вулицях приморських містечок плавають пожитки та покинуті автомобілі. У одній з машин рятувальники знайшли тіла 2-літніх людей. Їхнє авто накрило зсувом і знесло до глибокого яру. Це все сталося дуже швидко, вода піднялася вмить. Лише в обід я приїжджав, і ще все було добре, а вже за годину річка розлилася і затопила дорогу. Всього лишень за годину ситуація стала катастрофічною. Рятувальникам на 170 гелікоптерах довелося працювати усю ніч. Місцевих мешканців визволяли із затоплених будинків. Кілька тисяч людей знайшли прихисток у спеціальних центрах для постраждалих. Місто на воді знову пішло під воду. У Венеції повторно затопило головну площу Сан-Марко. Без гумаків ніхто з дому не виходить. Північна Італія, як і сусідня Франція, потерпає від злив. Потужні дощі тут не припиняються вже кілька тижнів. І спричинили не лише повені, але й масштабні зсуви. Поблизу Савони завалилася 30-метрова ділянка віадуку. Дивом ніхто не постраждав, але рух трасою перекрили в обидві сторони. Мені з вікна будинку видно цей віадук. І в якийсь момент я побачила, що його не стало. Я впала в розпач, адже одразу подумала, що без постраждалих не обійшлося. Страшна негода вирує і на заході Греції. Через грози й повені там 2 загиблих. Їхні тіла рятувальники виявили поблизу узбережжя муніципалітету Антіріо. За попередньою інформацією, попри штормове попередження, люди вийшли в море на невеличкому вітрильнику. Від води потерпає і півострів Пелопонес. Там підтоплені будинки та перекриті дороги. А в регіоні Аттика, зокрема в столиці країни Афінах, закриті школи, паралізований рух транспорту. Прогноз від синоптиків обнадійливий. Негода потиху відступає. Але евакуйованим досі не дозволяють повертатися у свої домівки. Адже небезпека у постраждалих європейських регіонах досі залишається. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. Зухвале пограбування у Німеччині. У Дрездені обікрали музей, де зберігалася всесвітньо відома колекція коштовностей і творів мистецтва. Як злочинцям вдалося потрапити до скарбниці і що вони поцупили, про це дізнаємося від Тетяни Логунової.
Перлина Дрездена, зелене склепіння в оточенні поліцейських автівок. Сьогодні вранці правоохоронці повідомили шокуючу новину. Найбільшу колекцію коштовностей у Європі пограбовано. Сталося це вночі. Спочатку злочинці підпалили розподільний щит і відключили будівлю від електропостачання. Потім зняли з кутового вікна решітку і потрапили в музей. Їх зафіксували камери відеоспостереження. Зараз ми вивчаємо матеріали з камер відеоспостереження і найближчим часом їх оприлюднимо. Камери зафіксували двох осіб, але не виключено, що в них були спільники, які чекали на дворі. Діяли грабіжники швидко і точно. Правоохоронці припускають, що полювали вони на конкретні експонати. Вони одразу попрямували до однієї з вітрин, розбили її, забрали прикраси і одразу залишили будівлю. З музею винесли три рідкісні гарнітури 18-го сторіччя, інкрустовані діамантами. Ансамбль виготовили на замовлення саксонського курфюрста Августа Сильного. Точну вартість викраденого поки що не називають, та й навряд чи назвуть. За словами мистецтвознавців та ювелірів, усі ті речі безцінні. Втім, у ЗМІ вже з'являються приблизні суми. Йдеться навіть не про мільйони, про мільярд євро. Після пограбування злочинці, ймовірно, втекли на машині. Очевидці розповіли поліції, що вночі бачили припарковане біля музею авто. Наразі поліція шукає його на території Німеччини та сусідньої Чехії. Мова йде не тільки про матеріальну, але й про історичну ціну. Вкрадені коштовності безцінні. Як сказав прем'єр нашої землі, сьогодні вночі обікрали усю Саксонію. Це удар по нашій культурній ідентичності. Поліція робить усе, щоб знайти злочинців і повернути вкрадене. У музеї «Зелене склепіння» представлено більше 3 тисяч унікальних творів мистецтва від епохи Ренесансу до класицизму. Одним із найцінніших експонатів колекції вважається «Зелений діамант» розміром понад 40 каратів. На момент пограбування у скарбниці його не було. Наразі діамант виставляється у Метрополітен-музеї у Нью-Йорку. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». За скільки на аукціоні продали речі Гітлера, як за допомогою футболки зарядити смартфон і чому Англія віддала Польщі 100 тонн золота? Про це та інше у нашому огляді. Поповнили золотий запас. Центробанк Польщі повернув до країни 100 тонн золота, які від початку Другої світової війни зберігалися в Англії. Робили це в рамках таємної операції за участі тисячів банківських співробітників. Протягом листопада увесь дорогоцінний вантаж доставили літаками до Варшави та Познані. Це золото, яке у 39-му році, незадовго до початку Другої світової війни, Адам Коц і Ігнатій Матушевський вивезли через Румунію, Туреччину і Сірію до Англії. Романтика Різдва і енергозберігаючі лампочки. Тисячі червоних вогників в неділю висвітили дерева уздовж Єлисейських полів в Парижі. Влада французької столиці перекрила рух на центральній вулиці міста, щоб туристи і парижани могли як слід повеселитися з нагоди початку різдвяного сезону. Радувати перехожих та автомобілістів Єлисейські поля будуть святковим світлом щодня аж до 8 січня. Поблизу узбережжя Румунії перекинулося судно з вівцями. Воно прямувало до Саудівської Аравії. На борту було 22 члени екіпажу. Усі громадяни Сирії їх врятували. А от з понад 14 тисяч тварин витягти з води вдалося лише 30. Рятувальники запевнили, уцілілих овець і далі шукатимуть. Що спричинило аварію, з'ясовують. А от на підмосковній фермі тестували прототип окулярів віртуальної реальності для корів. Їм показують літнє поле. Розробники вважають, девайс допоможе тваринам розслабитися і збільшити надої. Перші випробування зафіксували зниження тривожності і підвищення загального емоційного настрою стада. VR-окуляри створили спеціально з урахуванням фізіології худоби. Футболка, яка заряджає смартфон. Група італійських та іспанських дослідників винайшла екологічний текстиль із шкірки томатів з додаванням вуглецевих наночастинок. Разом вони утворюють спеціальний екоспирт. Коли він нагрівається, то проникає в тканину і прилипає до бавовни. В результаті тканина може генерувати електроенергію. Ноу-хау здатне заряджати мобільний телефон без зарядного пристрою.
Ліванський бізнесмен зі Швейцарії купив на аукціоні речі Гітлера на 600 тисяч євро. Ще до початку торгів заявив, планує передати експонати Ізраїлю в якості пожертви, хоча спочатку хотів їх спалити. Загалом підприємець придбав 10 предметів, зокрема циліндр, видання книги «Майн Камф», коробку для сигар, листи і друкарську машинку. Багатомільйонне злиття. Компанія «Луї Віттон» купить американську «Тіффані». Сума угоди – майже 15 мільярдів євро. Таким чином, французький холдинг заплатить за кожну акцію американського виробника ювелірних прикрас 135 доларів, приблизно на 13% вище стартової пропозиції. Покупку вже схвалили ради директорів обох компаній. Очікується, що операція завершиться всередині 2020 року. Органічний посуд. Архітектор з Брукліна Айдзакі Джун винайшов новий спосіб позбутися одноразових пластикових стаканчиків. Він почав вирощувати посуд на грядці. Це просто маленькі гарбузи з тонкою шкіркою. Їм надають необхідну форму вже в процесі росту, а потім висушують. Але виглядають вони цілком як справжні склянки. Такі келихи можна використовувати до 6 разів. Вони абсолютно безпечні для навколишнього середовища. Це всі новини на сьогодні. Легкого та вдалого тижня. Побачимось завтра.